І я прошу вас, відповідно до сімейного кодексу, надати відповіді. Чи по добрій волі ви, Анастасія, стаєте дружиною Дмитра? Так. Згідні ви, Дмитре? Взяти Анастасію за дружину? Так. Сьогодні, 14 лютого 2020 року, ваш шлюб в місті Хмельницькому зареєстровано. Правом надано мені державою, я оголошую вас чоловіком та дружиною. Дмитро Тодосійчук та Анастасія Каплюк зареєстрували шлюб у день Святого Валентина не випадково. Наречена розповіла, хотіла одружитись саме у цей день. Начальниця Хмельницького міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Марина Зубова каже, сьогодні зареєстрували шлюб 20 пар. Мирослав Клапаш та Наталія Кушнір 8 років зустрічались, сьогодні зареєстрували шлюб. Не планували зробити це у день закоханих. Дуже справ багато, всього дуже багато було. Тут ні з того, ні всього, рішили і все. Та приїхали з Польщі, в той самий день купили курця, на другий день чиники. Перед днів подали заяву. Навіть не вибирали. Вибирали на 9 лютого, день народження. Вийшли, що Мирослав Клапаш додає, поруч були батьки, родичі, друзі та хрещені. Анастасія та Ігор Баклашки зустрічалися 3 роки. День давно мріяли цей. Що було іменно 14 лютого, зустрічаємося більше 3 років. Пропозицію робив вдома, але на день народження квітки, ну, все гарно. І романтично. Да. Наречена розповіла, для них одруження у цей день символічне. Хочемо бути все життя закоханими в один одного, любити, поважати. І бути закоханими. Через це і вибрали 14 лютого, бо це рахується днем закоханим. Ми хочемо бути закохані від цього моменту і на все життя. Мати нареченого Людмила Баклашко каже, коли вона виходила заміж, день одруження не обирали. Ми, мабуть, дня не обирали. Просто були собі закохані та й все. Літом 21 серпня минуло рівно 25 років. Ми своїм чоловіком прожили в мирі, в любові, злагоді. І так виростили, старались виростити свого сина. Вони обрали цю дату, мабуть, не даремно. Тому що ту любов, яку ми прищіпали йому, вони вирішили цим числом собі і обрати для своєї знаменної дати. Марина Зубова розповіла, вчора, 13 лютого, зареєстрували шлюб 5 пар, сьогодні в 4 рази більше. Це вже 3-й рік. В нас проходить акція, яка ініційована Міністерством юстиції України, і називається вона «Кохання поза часом». Вона спрямована на те, щоб сьогоднішній день був без кордонів, без меж, без вікових якихось обмежень і без обмежень по часу, оскільки ми будемо чергувати до опівночі. Анастасія Збродова, Юрій Чорний, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький.